У Дніпрі відновили історичну справедливість. Сьогодні одностайним рішенням міської сесії мусульманам повернули приміщення Катеринославської соборної мечеті. До 1917 року вона була центром ісламського життя і водночас однією з найкрасивіших будівель міста. Після революції комуністи перетворили мечеть спершу на картонажний цех, згодом на клуб НКВС і врешті на спортивну школу. Мусульманська громада придбала для юних спортсменів нове приміщення. На історичній сесії був присутнім заступник голови меджлісу Ахтем Чийгоз. Він пообіцяв, Катеринославській соборній мечеті повернуть первозданний вигляд. Десятилетия, то, что ранее мы ставили вопрос о возвращении, может быть, это не так было болезненно, как сейчас, если бы, допустим, депутаты бы не поняли и вдруг не проголосовали бы. 300 тысяч только крымских татар в Крыму, сразу бы этого расценивали бы как современное отношение государства к своим же гражданам, которые борются на оккупации. Но благодаря таким руководителям и Днепра, и депутатам мы уже сообщили в Крым. Знаете, вот такое чувство глубокого удовлетворения.